Триває спеціальний ефір на хвилях радіо НВ, на нашій ютуб-сторінці також він і триває. Мене звати Василь Пихньов. Запрошую вас, товариство, до прослуховування, перегляду, до ставлення ваших запитань, до того, щоб ви ставили, точніше, правильно сказати, ваші запитання в чаті в ютубі. Адже далі ми будемо говорити із представником морської піхоти, зрештою, це складова військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні особлива дата для наших морських піхотинців, для всіх Збройних сил. Сьогодні День морської піхоти. Сьогодні говоримо про тих, хто Semper Fidelis, тобто завжди вірні, гасло морських піхотинців українських, і про те, чим живе сьогодні чим живуть наші сьогодні морпіхи. І найперше будемо говорити про їхнє комплектування, рекрутинг морської піхоти із полковником Віктором Самохіним, котрий є начальником центру комплектування та рекрутингу морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. Отже, пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас із вашим святом. Дякую за привітання, дякую за запрошення. Давайте ми в контексті рекрутингу, в контексті того, що таке морська піхота, в контексті того, чому ви закликаєте, які переваги, скажімо так, українських морських піхотинців, для того, щоб взагалі розпочати цю всю бесіду. Хотів би от вам таке справді поставити питання, що таке морська піхота нині в нинішній от війні, яку веде Україна проти російських загарбників? Чи почуваєте ви себе і ваші побратими, ну скажімо так, у своїй тарілці? Тому що раніше, знаєте, ми де згадували морську піхоту? Не про українську. Морську піхоту ми знаємо російську. Розбивали під Києвом, розбивали просто в болотах під Вугледаром, де вони тонули реально в такому режимі. А потім наша морська піхота, вже українська, під час боїв влітку минулого року вела їх на суші, власне, на Бердянському напрямку, такі населені пункти Старомайорське, Урожайне, весь Времівський виступ. Це відчувалося, ну, мені так принаймні здається, це відчувалося, що це не ті задачі, які би мали виконувати морські піхотинці. А ось зараз це робота по акваторії і Чорного моря, це робота в руслі Дніпра, це робота по лівобережжю Херсонщини. Чи можете сказати, що зараз от для морської піхоти в нинішній війні знайшлося її місце? Ну, місце для морської піхоти завжди є, бо морська піхота – це підрозділи, які виконують спеціальні завдання по захопленню та утриманню територій та рубежів. І будь-які рубежі, які знаходяться або в прибережній смузі, або в смузі річок Дніпро, вони потребують нашої участі у від агресії. І навіть на суходолі наші підрозділи діють у взаємодії з іншими видами Збройних сил. І ми не скажемо, що ми не в своїй тарілці, бо морська піхота – це воїни трьох стихій – це повітря, суходол та море. Якщо на морі ми відтіснили, я маю на увазі корабельне виповнення ворога, військово-морські сили відтіснили від наших берегів, то наша задача вже відтісняти ворога на суходолі. В такому випадку поговоримо, справді, ну, таке вступне слово ми отримали для розуміння того, для задач, які зараз виконує морська піхота в ході війни. А далі будемо з вами, власне, з представником Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти говорити про те, як воно у вас зараз йде. Тому що рекрутинг – це не нова історія, насправді, тут для України і для наших військ, але вона активніше стала розвиватися, ну, напевно, що з початку цього року, буде справедливо сказати. Як воно зараз у вас йде? Є охочі долучитися саме до лав морських піхотинців? Чому я на цьому роблю акцент? Та не просто тому, що сьогодні День морської піхоти, а тому, що, знаєте, з американських фільмів морпіх – це просто машина. Це людина, про, ну, якою всі, скажімо так, захоплюються, пишаються, і зрештою гарантії на майбутнє свого життя і соціальні гарантії морпіхи, наприклад, американські, це я кажу просто по картинці з голівудських фільмів, мають дуже добре забезпечені. Власне, от як у вас зараз із рекрутингом, які переваги є саме у морського піхотинця українського? Наша діяльність центру рекрутингу, вона спрямована на пошук мотивованих кандидатів. І мотивація, вона не то, що вона була або зникає.
Не можна сказати, що всі мотивовані кандидати вже воюють. А мотивація в кожній людині може просинатися в залежності від будь-яких умов. Ну, більшість наших кандидатів – це молодь, яким вже виповнилось відповідно 25 і 27 років, і ті, хто до свого вибору займалися або навчанням, або доглядом за своїми близькими. Інші кандидати – це більш дорослі, які за певних обставин вони не ховалися, але були змушені приділити себе більше врегулюванню сімейних обставин. І ми не можемо казати, що ну, хтось там чекав 2 роки і нарешті він вирішив, або хтось ховався 2 роки. Наші кандидати, ми впевнені в тому, що їх мотивація просинається ну, в залежності від будь-яких умов. І кандидати до лав морської піхоти, вони завжди є. Вони отримують додаткову інформацію, бо не всі регіони були до початку повномасштабного вторгнення охоплені нашою інформаційною кампанією. Вони отримують додаткові знання. Хтось закінчує навчання і вже зі своїми знаннями ми впевнені, що вони більш корисливо будуть використовувати свої ну, навички для захисту територіальної цілісності України. Тому кандидати у нас є. А якщо говорити про те, хто такий ідеальний кандидат для морського піхотинця, зараз в контексті насправді, що, скажімо так, рекрутингу, долучення людей є, тому що, знову ж таки, коли ми святкуємо сьогодні День морської піхоти, і чому з вами спілкуємося, це важливо розповідати про такий тип військ, про такий рід військ сили морської піхоти, про розповідати про те, чим займаєтеся, чому, от ви так сказали, цікаво. Це війська трьох стихій. Я собі уявляю, що морська піхота – це переважно, ну, напевно, би мало бути про море, про водойми, якось так, а ви кажете трьох стихій. Три стихії – це, знов-таки, повторюсь, повітря, суходол та суша. І морська піхота, головне завдання морської піхоти – це участь у десантних операціях. Десантні операції ми виконуємо як із застосуванням корабельних та катерних угруповань з води. Так, є у нас десантно-штурмові підрозділи, які здійснюють десантування з борту вертольотів у випадку необхідного, тобто не за допомогою парашутів, а десантно-штурмова висадка. І відповідно десантні операції на суходолі. Тому це три стихії, це наші. А що стосується ідеального кандидата, то ну, ідеального, навіть людини ідеальної не існує. Але бажаний кандидат для морської піхоти – це людина від 18 до 45 років, тому що у нас є віковий ценз для наших кандидатів. На контракт ми приймаємо кандидатів до 45 років. Відповідний рівень фізичної підготовленості, вони, наші кандидати, проходять відповідні, здають нормативи фізичні і перевіряється рівень фізичної підготовки. І одне із головних – це відповідний рівень психологічної підготовки, який перевіряється за допомогою різноманітних тестів та контрольних іспитів, що дозволяє вибрати кандидатів, які зможуть виконувати завдання в інтенсивних та в екстремальних умовах, оскільки десантні операції вони здійснюються швидко, в будь-яку пору дня та року, і вони виконуються ну, під час активного супротиву ворога, як вогневого, так і вогневого ураження, так і інших видів захисту. Тому наші кандидати, крім фізичної підготовності, мають вистояти та витримати психологічну напругу, щоб вони не зламалися і не випали зі строю, і змогли виконувати задачу у будь-яких умовах.
Я нагадую, що ми спілкуємося з полковником Самохіним. Віктор Самохін, начальник центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні у День морської піхоти. До речі, такий день відзначається з 2014 року. Тобто десь ось вже 10 років, як ми маємо такий день. Щоправда, раніше він святкувався в листопаді, коли не помиляюся. А ось зараз ми щорічно 23 травня відзначаємо День морської піхоти. Сьогодні і головнокомандувач, і верховний головнокомандувач. Багато родів сил військ привітали наших морпіхів, завжди вірних, із тим, що сьогодні їхній день. Ну, а ми говоримо про те, як комплектується, ким, як, які умови взагалі служби в силах морської піхоти. Пане Вікторе, а розкажіть трішечки, от така, знаєте, матеріальна складова служби у морській піхоті. Яку зарплату отримує морський піхотинець? Ви сказали, що, в принципі, з одного боку, це велика перспектива на майбутнє, тому що ти дізнаєшся, вивчиш в межах цих трьох стихій багато речей, які тобі можуть стати корисними в майбутньому. І я переконаний, що це приблизно щось близьке до знань, які отримують сили спеціальних операцій. У мене чимало друзів є з числа ССОшників. І ну, це люди, знаєте, оркестр. Вони від фізики до і географії, до математики, і психологічної стійкості та можливості до виживання. Мають знати все для того, щоб зберегти своє життя і зберегти життя групи. Я думаю, що приблизно в морської піхоти такі ж задачі, тільки, можливо, з додатковими акцентами на десантні операції на морі, на водоймах і тому подібне. Але які матеріальні засади служби у морській піхоті? Що це конкретно? І які конкурентні переваги? Ну, звичайно, грошове забезпечення становить від 18 до 20 тисяч гривень. Підрозділи морської піхоти отримують надбавку за виконання екстремальних задач в екстремальних умовах, тобто за службу в морській піхоті. Якщо ми беремо це по миру, то матеріальна складова грошового забезпечення для морського піхотинця першого року служби у званні матрос буде складати 25-25,5 тисяч гривень. І по наростаючій в залежності від посади, строку служби та військового звання. Все, що стосується додаткових виплат, то виплата за укладання першого контракту. Це звичайна виплата винагорода у Збройних силах. Крім того, під час переміщення військовослужбовця з одного місця служби до іншого, тобто переведення в іншу частину, якщо відстань між частинами складає більше 100 кілометрів, військовослужбовець отримує піднайомну допомогу для облаштування в новому місці служби. Крім того, військовослужбовці отримують у нас виплату на так звані оздоровчі, тобто матеріальну допомогу на вирішення оздоровчих питань. Ну і у випадку надзвичайних якихось подій або складнощів із здоров'ям є виплата на вирішення соціально-побутових питань. Це що стосується матеріальних виплат. Крім того, військовослужбовці, які вкладають вже другий контракт, у нас мають право за рахунок держави навчатися у вищих військових навчальних закладах на факультетах цивільної підготовки, тобто отримувати цивільну спеціальність у військових навчальних закладах, але спеціальність суміжну з військовою. Тобто, якщо це, наприклад, зв'язківці, то вони отримують цивільну, ну, спеціальність цивільного зв'язківця. Якщо це автомобілісти, вони отримують спеціальність організація автомобільних перевезень, тобто вищу від освіту. І всі інші напрями так само. Тобто, вже з другого контракту мають можливість отримувати вищу освіту за рахунок держави. Що стосується підготовки, то різноманітна курсова підготовка, фахова підготовка як на території України, так і в навчальних центрах наших країн-партнерів. Немаловажливо це мовна підготовка за рахунок держави. Тобто військовослужбовці можуть за потреби направлятися на курси мовної підготовки для вивчення англійської та німецької мов, також за рахунок держави. Все це є, ну, комплексна система соціального захисту.
Нагадую, що ми спілкуємося з полковником Віктором Самохіним, начальником центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні, 23 травня, у День морської піхоти, власне, проводимо цю бесіду. Пане Вікторе, знаєте, я пригадую, що рівно рік тому президентом України було анонсовано якраз таки 23 травня 23-го року, на День морської піхоти, президентом України було анонсовано створення корпусу морської піхоти. І по завершенню минулого року, рівно там, виходить через 7 місяців, у грудні, президентом вже було анонсовано, що завершується формування корпусу морської піхоти. Зараз, я так розумію, що цьогоріч ми можемо говорити на рік після цієї заяви президента, що у нас існує корпус морської піхоти, справді він такий, якби є. Що це організаційно дає для розуміння? От чому важливо було сформувати корпус з кількох бригад, з різних підрозділів, які в основному, щоб не видавати всі, скажімо так, подробиці, але ми розуміємо, що в основному зараз у нас морпіхи працюють по кордону, не по кордону, а по лінії бойового зіткнення в Поріжжі Дніпро, правобережжя, лівобережжя Херсонщини. Ну, от, власне, корпус організаційно, адміністративно. Чому це важливо? Що це дає? Ну, по-перше, корпус, командування корпусу вже здійснює не підготовчі заходи, не заходи розвитку та повторюсь, підготовки, а вже виконує бойові завдання. Тобто командування корпусу призначено для застосування цих бригад. По-друге, в корпусі задля його самостійного існування були створені додаткові підрозділи, як логістичні, так і підрозділи забезпечення, радіотехнічні, РЕБ і, ну, інші підрозділи. Тобто корпус розширив свої можливості і обумовив можливість самостійного виконання завдань вже тільки підрозділами морської піхоти. Нам не вистачає лише авіації, так, щоб бути самовпевненими під час виконання якихось завдань. В такому випадку, ще маючи кілька хвилин до нашого обговорення, я от, оскільки ми з вами спілкуємося як з представником рекрутингової складової морської піхоти, ну, як би ви запрошували, користуючись тоді вже нашим ефіром, коли маємо таку сьогодні святкову нагоду, як би ви запрошували людей, новобранців, рекрутів нинішніх, майбутніх, долучатися до морської піхоти? Які слова знайдете для них? Ну, ми завжди кажемо, що обираючи морську піхоту, наш кандидат обирає сім'ю. Морська піхота задовольняє наші потреби у фізичному, моральному і матеріальному відношенні. Але крім того, морська піхота – це згуртований організм, який порівняний з родиною. І морський піхотинець – це назавжди. І ми надаємо допомогу своїм побратимам і під час служби, і вже тим, хто закінчив службу за різних обставин, або за віком, або за пораненням. І морська піхота ніколи не кидає своїх побратимів. Пане Вікторе, я розумію, що це буде неприємне запитання, тим паче на День морської піхоти, але я мушу його поставити, тому що, знаєте, от останнім часом така хвиля обурення була з приводу колишнього командувача морської піхоти генерала Содоля, вже в відповідальним за ОСУ Хортиця. Я бачив і реакцію корпусу морської піхоти на ті звинувачення, які були у пресі, зокрема, наприклад, від, ну, відомого волонтера Сергія Стерненка, щодо, скажімо так, не до оцінки особового складу, назвімо це так, генералом Содолем. Ви відреагували негативно, не мається на увазі корпус морської піхоти загалом відреагував негативно, але ж погодьтеся, такі заяви, вони відображають, доволі таки негативно відображаються і на можливостях рекрутингу. Це не те, щоб зараз, ну, от якось, знаєте, намагаємося те, що називається, поцілувати когось і в викрутити, але я кажу до того, що ті комунікаційні виклики, які от у вас з'являються, наприклад, зараз з нагоди такої заяви, вони якось впливають на можливості, не на можливості, а на радше спроможності і можливості рекрутів долучатися до морської піхоти, адже, ну, фон то створюється негативний. Ну, негативний фон, він може створюватися постійно і не обов'язково за актуальних
ситуацій та проблем. Тому ми постійно роз'яснюємо нашим кандидатам, що їх очікує, хто їми буде опікуватись, і наші рекрутери ніколи не кидають зв'язок з нашими кандидатами. Тобто навіть вже призначившись в бойову частину, ми маємо зворотній зв'язок і намагаємось регулювати ті питання, які нам підвласні. А інформаційний фон, він завжди існує і не завжди він позитивний. Тому якщо зациклюватись на тому, що будуть казати про нас негативне, то це означає зупинитися. Ми ніколи не зупиняємося. Що ж, я вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, за готовність говорити. Вітаю вас зі святом. З цієї нагоди спілкувалися сьогодні із Віктором Самохіним, полковником, начальником Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.